Оновлена залізниця у зоні відчуження. Нею курсуватиме спецпотяг, який транспортуватиме відпрацьоване паливо до сховища. Відремонтували колії в рекордний термін. Нині організували урочисте відкриття. І Мирослав Солонар повернувся з зони відчуження, бачив оновлену залізницю. Тепер на зв'язку зі студією. Мирослава, добрий вечір. У чому особливість цієї колії? Ігоре, сьогодні в зоні відчуження не просто відкрили оновлену залізницю, а відбулася подія геополітичного масштабу. Таку сьогодні сміливу заяву зробив міністр енергетики Герман Галущенко. Отже, сьогодні в зоні відчуження оновлена залізниця дасть змогу транспортувати ядерне паливо до централізованого сховища України, а натомість раніше Україна транспортувала відпрацьоване ядерне паливо до Росії. Так було від початку української незалежності, і Кремлю Україна платила, за підрахунками Міненергетики, близько 200 мільйонів доларів на рік. Погодьтеся, це великі суми, і тепер ми зможемо заощадити. Отже, оновлена залізниця для України – це безумовно добре. Давайте зараз послухаємо, що про це сказав міністр енергетики. Насправді це історична подія, і я впевнений, що ми відкриємо ближче до Дня Незалежності вже повністю саме сховище, і це буде, знаєте, такий дуже великий історичний крок в незалежність держави. Зрештою, «Укрзалізниця» разом з державною компанією «Енергоатом» відремонтували близько 43 кілометрів залізничного полотна. І це обійшлося десь в близько, як нам сьогодні повідомляли, в 300 мільйонів гривень. Також сьогодні виконуючий обов'язки голови правління «Укрзалізниці» повідомив, що не буде такої ситуації, що Україною курсуватимуть заражені потяги. Натомість всіх їх будуть обов'язково дезінфікувати, і ті потяги, які будуть транспортувати ядерне паливо, вони будуть займатися виключно цим видом діяльності. Давайте зараз про це також послухаємо. Тут будуть курсувати рухомий склад, який тільки тут курсує. Тут зі сторони Овруча буде КППП, який буде перевіряти і дозиметром перевіряти всі показники. Звідси локомотив виїжджати і розвозити пасажирські вагони або інші поїзди не планують і не буде. Сьогодні на відремонтованій ділянці станції між Вільча та Яновом відбулося такий перший запуск спецпотяга. Все проінспектували, запуск пройшов доволі успішно. І варто відзначити, що нині до Дня Незалежності мають відкрити безумовно ось це централізоване спеціалізоване сховище відпрацьованих ядерних відходів, куди звозитимуть відпрацьоване ядерне паливо з трьох атомних електростанцій. Це із Південно-Української атомної електростанції, із Рівненської та Хмельницької АЕС. Натомість Запорізька АЕС має своє сховище, і там будуть зберігатися ці відходи. Давайте більш про це зараз детально також послухаємо. Тут з трьох наших станцій буде поставлятися відпрацьоване паливо, тому що на Запорізькій станції, на самій крупній, ми маємо власне сховище. Воно 100 років зберігається, потім буде, ми сподіваємося, значно раніше розроблена технологія по переробці цього палива. І також, як ви знаєте, зараз є інші технології, коли ви можете паливо те, яке вже зберігається, відпрацьоване в реакторах типу ВВЕР, ви можете повторно використовувати. У Міненергетики повідомили, що нині назбиралося ядерних відходів, і до кінця цього року вони планують здійснити дві такі великі партії транспортування цього відпрацьованого ядерного палива до централізованого сховища. Отже, такі новини, Ігоре. Мирослав Солонар, дякую.